Об'єднуючись, громади мають усвідомлювати не лише політичний статус, а й те, що вони несуть відповідальність за благополучне та комфортне життя людей. Тим, які це розуміють, керівництво області сприятиме у всіх організаційних питаннях та подальшій роботі. На цьому наголошує голова обласної державної адміністрації Степан Барна. На даному етапі ми маємо 37 громад ініціатив, але це не означає, що ми стоїмо на позиції того, що питання вже закрите. Більше того, стоїть позиція президента, і наша позиція обласної державної адміністрації полягає в тому, що ми будемо сприяти кожній ініціативі по створенню територіальних громад. Якщо люди за однією умовою, якщо люди і громада усвідомлює не тільки політичний статус, а усвідомлює свою відповідальність за майбутнє цієї громади. В даному випадку ми готові працювати, підтримувати кожну громаду, яка виявить бажання працювати для людей і з перспективою того, що вона буде здатна вирішувати ті проблеми, котрі потребує громада.